Загальноосвітня школа номер 7 – найстаріша у Вознесенську. Її відкрили 128 років тому. За словами керівництва освітнього закладу, попередня спортивна будівля була однією з кращих у місті. Але час взяв своє, тому сьогоднішня подія набула для школи особливого значення. Історія все ж таки розвивається по спіралі. Пройшло 58 років, і у нас знову побудований новий, гарний, великий спортивний зал за європейськими стандартами. Це дасть можливість займатися нашим дітям першого мікрорайону, ну і в цілому велике значення буде мати для громади міста Вознесенська. Загальна площа нової будівлі – понад 800 квадратних метрів. Підлогу вкриває сучасний спортивний лінолеум. У приміщенні 4 баскетбольних кільця. Діти зізнаються, уроків фізкультури у новій залі очікують з нетерпінням. Справді не вірилося, що ми відкриємо цей спортзал і надіємося, що цей спортзал стане, ну як... для нових звершень у спортивному житті. Я справді дуже люблю фізкультуру, я займаюся сама баскетболом, ну, тому що спорт, він укріплює твоє тіло та дух. Будівництво стало можливим завдяки субвенції з державного бюджету. Було залучено 16 мільйонів гривень. Об'єкт обійшовся майже в 15 мільйонів. Кошти, що залишилися, теж обіцяють витратити на будівництво. На місці старого реконструювати і добудувати їдальню, сучасну їдальню. От, ну, ми надіємося, що наша їдальня була з молочними автоматами, буде вона з новим меню, от, і з вітамінними салатами. Проект будівництва вже готовий, роботи розпочнуть найближчими днями. За планом, харчовий блок запрацює наприкінці 2018 року. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.